Отруйний препарат та гвинтівка – це основний арсенал так званих докхантерів. Вдень вони – звичайні люди, що переймаються питанням безпритульних собак. Вночі – мисливці, що кардинально вирішують проблему. Але те, що буде зараз, по телевізору показувати не можна. Докхантерів немає в жодному реєстрі громадських організацій. Офіційно вони взагалі не існують, а учасники руху ніколи не бачили один одного. Мисливці спілкуються на власному інтернет-форумі, де й діляться інформацією про великі зграї. Первый получает вкусняшку. Жрать они особо не хотят, закормлены. Прохожий увидел колбасу и в ней таблетки. Собаки выгрызают аккуратно. Працюючи абсолютно автономно, один мисливець за раз може прибрати з десяток бродячих собак. Місце обирають на власний розсуд або на прохання городян. Так сталося біля однієї зі шкіл Дніпропетровська, де одночасно проживали близько 30 тварин. Мешканці розповідають, пройти повз без остраху було неможливо. Звернення до правоохоронців результату не принесли. Колективні були звернення зі школи, були жителі вдома. Ну, пока мер никаких нету. Быстро размножаться, я не знаю, может скоро их очень много станет тут. Надо что-то с ними делать. Проблему взявся вирішувати один з докхантерів. За кілька разів він отруїв більшість собак. Метод не найгуманніший, розповідає мисливець, але іншого виходу не бачить. Якщо зникнуть з вулиць бродячі пси, ми просто зникнемо за ненадобності. Але задоволені діями докхантерів не всі. Захисники собак та ті, що підгодовують тварин, вимагають притягнути до кримінальної відповідальності самоназваних мисливців. Ми будемо писати заявлення в міліцію. А милиция будет делать то, что должна. Докхантеры – это психически нестабильные, ненормальные люди. Це не виключають і психологи, але у кожного докхантера свої мотиви. Это может быть способ решения собственных внутренних убийственных каких-то импульсов, агрессивных. И человек может даже не догадываться, что он таким способом как бы решает эту внутреннюю проблему. И вполне возможно, что это определенный такой крик отчаяния, чтобы обратить внимание на сложившуюся ситуацию и заставить городские власти і комунальні служби хоч як-то реагувати. Методи докхантерів – це крайнощі. Але і самі захисники тварин іноді перебирають міру. Яскравим прикладом є квартира Тетяни, в якій на 45 метрах проживають, окрім її батьків, ще 40 котів і 20 собак. Сусідам не позаздриш. Чому у нас? Ну, сознательно я завела троїх, скажімо так. Двух собак и кота. У нас не питомник, у нас подобранные животные, которых я пытаюсь перестроить. Таке гіперпіклування існуватиме поряд з убивством, доки міська влада чітко не врегулює питання бродячих тварин. А доти докхантери та захисники все одно будуть вирішувати проблему. Кожен по-своєму. Олексій Кукуба, Віталій Склянчук, Вікторія Машкіна, Влад Камишин. Деталі.